Життя без стипендій, чи воно існує? Нещодавно у Верховній Раді розпочали дискусії стосовно стипендіальної реформи, ідея якої полягає в тому, що стипендію будуть отримувати лише відмінники і пільговики. Ми вирішили дізнатись, як до цього ставляться студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Студенти напевно не будуть ходити. То стипендія – це стимул краще здавати сесію, краще вчитися якось. Якщо не буде стипендії, ну ми будемо вчитися, але мені буде, наприклад, якось все рівно, чи в мене 3, чи в мене 4, чи в мене 5. А я вчуся на платному, мені байдуже, відмінять то відмінять. Я думаю, це вплине на результати навчання. Особисто в мене навряд чи щось зміниться, але я думаю, що у більшості людей буде успіхи в навчанні, як таких не буде. Середній бал, 5 балів – це нереально витягнути. Це також дуже залежить від викладачів. Якщо він захоче поставити 4, він поставить 4 і ти… Ну, рідко що можна з цим зробити. От буває, можливо, хтось має ті гроші, а хтось їх взагалі не має. От тій людині зріжуть, да, вона от реально живе на ту стипендію. Тобто я вважаю, це не показник для того, щоб вирішувати, кому її давати, а кому її не давати. Тоді ми будемо стояти на Банковій, під адміністрацією президента, всі студенти. І я думаю, такого глобального горя не станеться, того, що знаючи наші шини будуть летіти під вікнами знову. Для мене стипендія – це оплата за твої успіхи, які ти можеш досягнути, і ти вчишся, ходиш на пари, там, вчаєш, і тобі там дають стипендію для того, щоб ти міг існувати. Багато хто не буде ходити на пари, дійсно працювати, тому що більшість все-таки живуть з інших міст взагалі. І я особисто теж буду шукати роботу, тому що батьків вже якось в такому віці соромно брати. Та й взагалі якось не буде, навіть не буде мотивації для людей, не то, що ходити на пари, взагалі вчитися.